Радіо НВ 25 по 9 Триває новий ранок на Радіо НВ. В цій порі гості, як і зазвичай єдина нетипова історія. Це відсутність Павла Новікова, який від завтра буде з нами дистанційно. Він на Донбасі. а Ми тут у Києві. Ну а так, в принципі, все те саме. Це новий ранок. Це Радіо НВ. Історія з подвійним потрійним будь-яким іншим громадянством, взагалі, історія з громадянством, яка набула такої активності, е широкої і дискусії в суспільстві е після видачі паспортів в угорському консульстві. Вона знаєте мала такий хвилоподібний ефект. Було кілька хвиль про це говорили, потім якось перестали про це говорити. Ну і знаєте, всі забули про, наприклад, заяву міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, який виступає за новий закон щодо громадянства, який категорії. Рично проти легалізації подвійного громадянства з Російською Федерацією це теж була його заява. Ну і взагалі питання дуже комплексне і дуже незрозуміле для широкої аудиторії, тому що там багато юридичних тонкощів. Ми про це сьогодні будемо говорити з дослідницею міжнародно-правових проблем громадянства, юрист Ольга Поєдинок у нас в студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку, Так, слухайте. Я навіть не знаю, з чого почати. Насправді тут так багато оцих от незрозумілостей. Давайте давайте от з чого. В тисячний раз для нашої аудиторії в Україні заборонене подвійне громадянство чи ні? В Україні подвійне громадянство не заборонено, але е, добровільне набуття іноземного громадянства може призвести до втрати українського. Це єдиний такий правовий наслідок, е, який е, може спіткати ту людину, яка добровільно е, набула громадянство іноземної держави. Е, пор, е, поряд з тим. Е, у нас законодавством України передбачений ряд випадків, коли людина може спокійно залишатися громадянином України і ще якоїсь іноземної держави або держав. Наприклад, той самий випадок із російським громадянством кримчани. Так, оскільки вони не добровільно набули російське громадянство внаслідок окупації, внаслідок початку збройного конфлікту, це було примусово автоматично. Тому відповідно тут так звана вада волі з боку українських, українських громадян, тому відповідно Таке набуття російського громадянства кримчанами не може бути підставою для втрати українського громадянства. Крім того, цілком цілком собі можуть бути особами з подвійним громадянством діти, які народилися в міжнародної пари, наприклад, в української громадянки або громадянини відповідно в іноземці або іноземки. А крім того, є ситуації, коли, наприклад, біженець хоче набути українського громадянства, він натуралізується і він не зобов'язаний виходити із свого попереднього громадянства, тому що відповідна держава здійснює його переслідування і буде нелогічно вимагати в такої людини вихід з іноземного громадянства. Тому цілком собі чинним законодавством передбачені і не можуть не бути передбаченими випадки, коли воно дозволяється і не є підставою для втрати українського громадянства. Основною вадою того законодавства, яке є зараз, що би ви назвали? Тому що це ж теж насправді дуже, скажімо так, різні підходи і різні взагалі, процедури. Вихід з громадянства і втрата громадянства. Там стаття 18, там 19, це різні речі. Це це дуже насправді складна історія. От в цьому полягає основна вада, що людина, навіть якщо хоче, маючи інше громадянство, хоче вийти, вона не зможе це нормально зробити. Закон не прописаний. В принципі, людина може вийти з українського mm -hmm. громадянства, добровільно набув добровільно чи якийсь інший спосіб mm -hmm. набувши іноземне громадянство. Але для цього людині треба, треба постійно проживати за кордоном, тобто для Перебувати на постійному консульському обліку, і так далі, здійснити вихід і самостійно Я... це все робити. Тобто, ну, звичайно, всі. Звичайно, mm -hmm. звичайно, звичайно, треба виконати а, перед Україною а, і українськими фізичними та юридичними особами всі свої обов'язки і зобов'язання. А це нормальна практика mm -hmm. і її нормальною визнав європейський суд справ людини. Це може займати, а, займати певний час а, довше або коротше. Як правило, у випадку жінок а, то цей час коротший, у mm -hmm. випадку чоловік. Оскільки військовий обов'язок, цей, цей процес займає трохи довше часу. Але якщо людина, виїжджаючи на постійне місце проживання за кордон, не оформила відповідний дозвіл, не стала на постійний консульський облік, то відповідно для неї залишається навіть якщо вона хоче добровільно вийти mm. з українського громадянства, вона іноді може скористатися механізмом втрати і зробити це з території України. Тобто іноді процедура передбачає. Статтею статтею 19 втрата, вона по суті використовується для добровільного виходу. Угу. Тому ці тому цифри, які ми бачимо час від часу, які з'являються, так звана статистика, вона, на мій погляд, не є показовою, тому що далеко не всі цифри, які стоять навпроти слова втрата громадянства, не по суті є втратою. Яка відбулася з ініціативи Української так. держави. Угу. Щодо щодо Українського законодавства то найбільша для мене проблема полягає у тому, що воно не передбачає одноманітного можливості одноманітного застосування законодавства, тому що деякі держави можуть надати інформацію про набуття українським громадянином свого громадянства, деякі не будуть цього робити, наприклад, Угорщина та сама, так? Російська Федерація. Тому, по суті, людина має статус. Особи з подвійним громадянством, але залежно від того, яке в неї це друге іноземне громадянство, okay. то від того буде залежати, чи вона втратить українське громадянство okay. чи не втратить, а з таким великим населенням, як Україна, всіх перевірити, відстежити. Нереально абсолютно а, тому а, мені, наприклад, імпонують а, такі ідеї, як наприклад, про які казав Василь Герцак свого часу, так. А, що а, залишити у спокою всіх так званих звичайних громадян, які mm -hmm. не претендують на державні посади, на посади в органах місцевого самоврядування, залишити їх у спокою, хай собі отримують і не, не, не бояться. От а, а щодо осіб, які претендують. На те, щоб керувати державою, то їм Там треба перевірка, перевірка угу. так і будь-яка і будь-яка, скажімо так, факт виявлення іноземного громадянства, це вже так велике питання угу. до такої людини. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про того ж кримчанина, то у його випадку, звичайно, таке подвійне громадянство не має, на мою думку, впливати. Або коли ми говоримо про колишнього біженця, так який став громадянином ну України, звичайно, як так винятки. Те, що ви прорахували, так, так. а я нагадаю аудиторії, що у нас в студії дослідниця міжнародно-правових проблем громадянства, юрист Ольга Поєдинок, ми якраз і говоримо про проблеми подвійного громадянства. Ем, якщо говорити про, про ініціативи з боку, як це міграційна служба повинна робити. Тобто, дійсно всіх перевірити неможливо. Величезна країна, велика кількість людей, але механізм, як, по відношенню до кого, це взагалі передбачено, чи це просто так? Знаєте, сьогодні а захотіли того перевірили, і є підстави, а захотіли не перевірили. Чесно кажучи, мені, мені цей механізм не дуже зрозумілий. Звичайно, звичайно, основним органом, який цим займається, який збирає mm -hmm. пакет документів, так є Державна міграційна служба. Так. Вона може отримати інформацію із різних джерел, наприклад, від Державної прикордонної служби вона може цю інформацію отримати. Але як це на практиці відбувається, мені сказати складно, тому що ніколи не працювали у цій системі. Mm -hmm. Але дійсно такі. Такі випадки призводять до втрати громадянства ну, в дуже обмеженій кількості випадків. Тобто про когось проінформували, про когось стало відомо, про когось не стало відомо. А крім того, у нас відповідним підзаконним нормативно-правовим актом передбачений, який регулює вже перелік документів, які необхідний на втрату. Цей перелік документів дуже, дуже великий і державі її... Іноземній, ну в цьому випадку це так. у нас буде Україна по відношенню до якоїсь іншої держави. Дуже складно зібрати цей пакет документів, тому що іноземна держава не завжди схильна. Надавати відповідну інформацію, а, навіть якщо людина сама заінтересована і вона збирає документ на втрату українського громадянства самостійно, а, це а, теж не гарантує успіху. Ну а, так, ну, тобто, це проблема ну, ще й зайвий клопіт для представників, в тому числі міграційної ну, служби, звичайно, це все збирати звичайно, і, і звичайно, так далі. звичайно, звичайно, uh -huh. треба та механізм. От законопроекти, про які ви говорили, які uh -huh. дуже часто з'являються, так вони серед іншого, значна їхня кількість покла. Кликана на те, як виявляти випадки подвійного громадянства, значить, відстежувати в якихось іноземних реєстрах там чи, чи щодо нерухомості, чи, чи в реєстрах виборців, наприклад. От е, у мене питання: от хто цим буде займатися? Ну, а, навіть інше питання, як в це можна втручатися? Ну, тобто, ви собі уявляєте, Україна відстежує списки виборців. Громадян Німеччини. Ну, Це як? Е, е, ну, Справа в тому, що деякі реєстри і списки е, можуть бути відкритими, так от е, очевидно, передбачається, що буде якийсь працівник чи група працівників, ну будь дуже велика група працівників, там, чи Державної міграційної служби, сидіти і от е, е, відстежувати людей із прізвищами, схожими на українські, ну, mm -hmm. Ну, чи як. Ну, ну, так. Тоді, так. Тоді давайте фундаментальне питання поставимо. А для чого? От розумієте? Бо та дискусія, яка зараз є в суспільстві, без відносно навіть законопроектів, а відносно явища як такого, не до кінця є розуміння в людей, наскільки це може бути небезпечно, чи це може бути небезпечно для України, чи це нормальна практика? Бо багато країн застосовуються їм абсолютно все одно, скільки ти маєш тих паспортів, головне, щоб ти вступав у взаємини правові з цією державою, якщо ти маєш паспорт. Ну, наприклад, Канада, так а. фундаментально для чого це відстежувати? Чим небезпечне подвійне, потрійне будь-яке інше громадянство. Ну, ті, ті фахівці, і не тільки фахівці, а ті люди, які притримуються думки про скорочення випадків подвійного громадянства, про заборону подвійного громадянства, хоча не знаю, як це може бути, взагалі заборонити об'єктивне явище, але тим не менше кажуть, що це проблема для безпеки. Для безпеки держави, що якщо будуть особи з подвійним громадянством, то відповідна іноземна держава другого громадянства захоче там може чи захистити права своїх громадян на територію України mm -hmm. у такий спосіб, вторгнувшись на територію України, ну, але чи на провести це референдум, інакше. чи ще щось. Ну, Бояться отако, проводять паралелі, mm -hmm. звичайно, із Кримом і Російською Федерацією Російської. Федерація у Криму роздавала російські паспорти. Але, як на мене, якщо ці люди з подвійним громадянством втратять українське громадянство, і у нас прикордонні регіони залишаться населеними тільки іноземцями, тут небезпека значно більша. Тому, ну, на, мою, на мою думку, у, у більша небезпека полягає у втраті, в наполяганні на тому, щоб ці всі особи втратили українське громадянство, uh -huh. а ніж на тому, а, ніж у тому, щоб а, ці люди зберегли. Ну знаєте, мені видається, що цей аргумент от, от тої частини людей, які виступають за за втрату або за вихід з громадянства власне з цієї позиції, він не витримує критики. В нас є конкретна історія. Всі забули вже про цю людину, звати його Кирило Вишинський. Він би дуже хотів бути Кирилом Вишинським, бо він має. Російське громадянство ще, але Україна визнає його громадянином власне України. Він у право взаєминах е, з державою, саме з Україною згідно українського законодавства, все. Ну тобто, а, а, а в чому небезпека? От він, людина, яку підозрюють в диверсійній там діяльності проти України і так далі. Все за списком. Все одно його судять за українськими законами, як українського громадянина, все. Я з вами повністю згодна, тому що коли людина втрачає українське громадянство, Україна у такий спосіб втрачає велику частину можливостей mm -hmm. щодо здійснення своїх суверенних прав по відношенню до людини, зокрема щодо здійснення щодо здійснення кримінального переслідування mm -hmm. такої особи. От зараз просувається просувається ідея про те, щоб тим російським, наприклад, добровольцям, так. які Воювали на боці української держави, щоб їм за спрощеною процедурою надавати українське громадянство. От я переконана, що Російська Федерація, коли вони отримують українське громадянство, не буде ініціювати процедуру втратою ними російського громадянства. От я в цьому переконана для того, щоб в якийсь прекрасний момент, коли ця людина, і якщо ця людина опиниться на території якоїсь дружньої Російської Федерації держави, для того, щоб які у які. В якийсь спосіб відновити, скажімо так, вплив на ситуацію. Mm -hmm. Ну я думаю, що зараз ми звернемо увагу на вайбер. А потім ще буде кілька питань від мене, таких узгальнюючих, більше резюмуючих. Звичайно, е, Олександр Черкас пише: якщо людина має інше громадянство, то необхідно забирати право голосувати і можливість бути державним службовцем. Нічого не треба забороняти. Ну це щось на кшталт посвідки на постійне проживання для особи без громадянства, яка має всі права, тільки не може голосувати і бути обраною. Ну, схоже, схоже на те, у нас є обмеження mm. щодо наявності множинного громадянства в державних службовців. Уже, уже це є відповідно до закону про державну службу, без винятків, які випливають із закону, із закону про громадянство. На жаль, поки що. От а щодо. щодо Активного виборчого права у нас особи з множинним громадянством поки що ним користуються. Ну а чи правильно було б взагалі от в рамках цієї дискусії, в рамках такої цілої концепції, вдатися до такого ну добре, можеш мати паспорт, але не можеш голосувати. Насправді, щодо виборчих прав уже було рішення Європейського суду з прав людини та нас проти Молдови, якраз щодо політичних прав у, у сфері вибор, виборчих правовідносин. То у випадку Молдови сказали, що в такому в такому праві обмежувати, ну там йшлося про пасивне виборче право, тобто коли людину обирали, але тим не менше, сказали у випадку Молдови, що виключати із виборчого процесу величезне. Зну частину а, за, величезну частину а, мол, а, населення Молдови, яка має множинне громадянство, подвійне громадянство не можна можливо в Україні, якби а, Європейський суд з прав людини приймав таке рішення, можливо, б ситуація б була <головік> інша, але в Молдові ви знаєте дуже великий відсоток а, осіб, які мають подвійне громадянство: румунське, російське тощо е, ще запитання від Руслана. Він просить, чи є однозначні причини позбавлення громадянства? Просить перерахувати, якщо є. Щодо позбавлення так, громадянства, то у нас воно заборонено. А, позбавлення громадянства як санкція за щось, як покарання, як, а, а, тобто ця практика, яка існувала в Радянському Союзі, а, це, це є заборонено українською конституцією. А, у, нас, а, у, нас є, а, у нас є втрата, а, втрата громадянства, а, яка, а, яка можлива. А, у випадку добровільного набуття іноземного громадянства, як ми вже казали, <говорит> і у випадку Вступу вступу на військову службу, державну службу, іноземну. Угу, угу. Ну, от конкретні випадки. Тут напевно малося на увазі саме оцей процес. Ну, бо просто люди вже звикли говорити там позбавлення. Перепрошую, і ще один, один забула є, так. так і ще один забула, а це, це є втрата українського громадянства у випадку, якщо. О, Українське громадянство було набуто із наданням неправдивих відомостей. Ну так як це було з Міхайлем Сакашвілі. Ну, формально, да. формально. Фор, ну як, як кажуть, да, так, поки що не було. Отож, ще раз давайте, я просто для аудиторії резюмуючи е, нема заборони, є процес втрати і виходу. Два процеси є в Саме Україні. Так, Третього так. немає заборона. Це знаєте, так просто розмовна, розмовна історія. Треба її позбавлятися. Я так думаю, е, дискусія, яка вже тривалий час іде. І відсутність законів, як таких вона чим пояснюється? Ну тобто, мені слабо віриться, що депутати просто там знаєте не мають часу або мають більш актуальні проблеми. Я радше схиляюсь до думки, що це певний лобізм і певні інтереси. Не вирішувати це питання ніяк ані в один, ані в інший бік лишити як є. Тут поділяєте таку думку? Ну, на мою думку, це питання надзвичайно складне і дуже важко добитися консенсусу. А щодо цього питання, тому а, а, як суспільство розділено, так і думки в парламенті розділені. Тобто, мені здається, що а, в, а, ну, зберігається статус-кво тільки тому, що не домовилися, як суспільство не домовилося, так і парламент поки що не домовилися про інше. Угу. А, чи впливає от ця? Недоконаність, напевно, та недосконалість українського законодавства на євроінтеграційні процеси. Про що я говорю? Ну от елементарно, там ситуація з кордонами просто неможливо зараз створити якусь якусь спільну базу з, наприклад, Польщею або з Європейським Союзом, тому що тут є одна база даних, там є інша база даних. В разі якщо це все підіймається, то з'ясовується, що величезна кількість людей таки мають. Подвійне громадянство, оці причини вони можуть стояти на заваді того, що це питання взагалі якось просувається у нас. Ну, на мою думку, ці питання не є пов'язаними, тому що кожна, кожна держава у своєму внутрішньому законодавстві регулює самостійно ці питання, і це не має ніяким чином вплинути на євроінтеграційні прагнення України. А це сфера суверенних повноважень кожної держави. Визначатися, як вона буде ставитися до подвійного громадянства, якщо вона виконує всі свої зобов'язання за міжнародним правом у сфері запобігання, у сфері запобігання. Без громадянства, випадку без громадянства, як Україна бере участь у відповідних договорах, якщо вона належним чином виконує свої зобов'язання у сфері захисту прав людини, а якщо вона там свавільно свого громадянства нікого не позбавляє, то відповідно це не має стати на перешкоді. Якимось інтеграційних інтеграційним євроінтеграційним устрімлінням України я далі більш таке знаєте на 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 подумати питання, хотів би поставити більш дискутабельне те, що тривалий час в Україні ця тема ну не те, щоб замовчувалася, але не договорювалася так точно. І те, що ми маємо на виході зараз, коли велика кількість людей не розуміють, як це працює. Досі думають, що в нас заборонено подвійне громадянство, і те, як ця історія культивується в змі, і ставлення взагалі до цього явища як до чогось такого, от Ось надзвичайного. Воно чим пояснюється? Це просто так на роздуми, А на мою думку, воно пояснюється. Е Нестачу інформації, просто люди про, самі... про це явище та і а там, де не вистачає об'єктивної інформації, а, там а, якісь народні легенди, міфи з'являються, там люди собі щось додумують. А, ну і крім того, от, відповідно до моїх спостережень, а, людина із подвійним громадянством у нас сприймається як така дуже хитра людина, угу. от, а це нікому не подобається. А тому відповідно таке таке ставлення з боку суспільства, якщо але тим не менше, одне із опитувань я не пам'ятаю хто проводив, але опитування чи слухачів, чи чи глядачі, угу. то там понад 85% сказали, що хочу що не проти мати подвійне громадянство для того, щоб мати запасний аеродром. Угу. Ну, можливо, тому саме якраз є така, знаєте, навіть войну войовнича риторика, е, яка от характерна, знаєте, там, що це проти держави, це значить там зрадники і так далі, і тому подібне. Е, але ж, оцей запасний аеродром, якщо його так можна називати, це і так само обов'язки. Тобто не можна це розглядати, просто як щось таке, якийсь бонус, який ти маєш на додачу ще одне життя, ніби. От, а, а щодо обов'язків, ну це теж мені видається, що треба людям пояснювати. Звичайно, звичайно, я повністю з вами згодна, тому що Громадянство це той механізм, який передбачає найбільш, найбільш повний зв'язок особи та держави. Як mm -hmm. на рівні прав. Так і на рівні обов'язків, той самий військовий обов'язок, обов'язок сплачувати податки в тому випадку, якщо вони якщо такий обов'язок пов'язаний з громадянством, а mm -hmm. не з місцем проживання mm -hmm. чи там отрим... джерелом отримання доходу, а тому, звичайно, так. А це також певна сукупність, певна сукупність обов'язків. Саме так той факт, що в різних країнах, навіть на європейському континенті, різні підходи до громадянства, до подвійного потрійного громадянства, якщо хочете, його чим можна пояснити? І от я знаю, що наприклад в тій ж Німеччині там не так давно відносно нещодавно переглядали це питання, тобто було дозволено всім. Потім вони звузили зараз. Є коло людей це пізні переселенці, так звані, ті, хто має там німецькі коріння і так далі. Оці процеси, що на них впливає в цілому, якщо по континенту говорити? Це, на ці процеси впливає дуже багато явищ. По-перше, це і історія, і сучасна міграційна політика, і ситуація, і економічна ситуація, і та політична сила, яка прийшла до влади. І, ну, і настрої населення, все, що завгодно. Тобто це дуже комплексне явище, яке є не тільки юридичним, а й складним таким е, соціальним конструктом, скажімо так. Е, тому е, дуже е, і, і держави час від часу можуть змінювати своє ставлення, це, це абсолютно нормально. Якщо говорити про глобальні тенденції, то ми із 19 століття, коли порівнювали множинне громадянство із полігамією, ми трошки вже змістилися в інший, в інший бік глобально, коли вже множинне громадянство не вважається чимось таким надзвичайним, таким, що засобами заслуговує на um... Ну скажімо, на, на боротьбу та на... на осуд, mm -hmm. так а, тому а, глобальна тенденція до лібералізації mm -hmm. щодо цих питань а, про це свідчить те, що міжнародне право ці питання залишає на розсуд держав, а держави вже в своєму внутрішньому праві вирішують. У нас буквально півхвилини. Останні запитання. Якщо є прогноз, якщо його немає, то, то тоді можете і не відповідати. А, за який час Україна вирішить нарешті це питання в який спосіб, не знаю в який? Uh, є прогнози? Ні, в мене немає таких немає. прогнозів. Ну, ні. Вибор, вибори на це впливають? Uh, думаю, так. От побачимо так. після виборів, в тому числі. Ольга Поєдинок, юристи, дослідниця міжнародно-правових проблем громадянства, весь цей час з нами. Незвичайно вам дякую. Ми, мені вдається, що ми такі важливі зараз з вами теми спробували розтлумачити аудиторії, яка хтось розуміє, хтось не розумів. Зараз тих, що розуміє, буде більше. Дякую вам, дякую вам за цікаву розмову. Та ну і почуємось вже завтра на радіо НВ, 7 до 10 традиційно новий ранок. Щораз далі, от з кожною секундою, далі, далі, далі від Києва Павло Новік. Він доїжджає, я вже сподіваюся, до, е, до Донецької області. От саме там він перебуватиме спершу в Краматорську, потім Слов'янську, але це не завадить вийти йому від завтра в прямий ефір. У нас буде ефір з двох регіонів: з Донбасу і, відповідно, з Києва. Все, ставлю е, три крапки. Завтра почуємось Леся Антипенко зовсім скоро. Тримайтеся. Радіо НВ.